Уже скільки років поспіль ми постійно чуємо насичені прямо-таки тваринною ненавистю слова щодо тих чи інших націй у наших ЗМІ, на вулицях міст та навіть у законах. На цій темі люди частенько божеволюють. Наприклад, один чоловік прямо з телевізійного екрана цитував нациста Ейхмана та розповідав про своє бажання вбивати російських дітей. Я дозволю собі зацитувати слова Адольфа Ейхмана, який сказав, що для того, щоб знищити націю, потрібно нищити в першу чергу дітей. Тому що, вбиваючи їхніх батьків, діти виростуть і обов'язково помстяться. Вбиваючи дітей, вони ніколи не виростуть, і нація зникне. І коли мені випаде нагода розправитися з росіянами, я обов'язково це зроблю. Я дотримуюсь, раз ви вже називаєте нацистами, дотримуюсь доктрини Адольфа Ейхмана і зроблю все, що від мене залежить, для того, щоб ні ви, ні ваші діти ніколи не жили на цій землі. Звідки з'являється така люта ненависть та кому вона вигідна? Вітаємо усіх поборників нової цивілізації. Ви на каналі Робітничого фронту України, і сьогодні говоритимемо про шовінізм. Коріння такого явища, як шовінізм, тягнеться аж із давніх давен. Тому до проблеми треба підходити історично. Тож спочатку трохи зануримося у середньовіччя. Багато хто чув про хрестові походи, але не всі здогадуються про їхнє часто шовіністичне забарвлення. Наприклад, учасники першого походу на своєму шляху влаштовували масові єврейські погроми. Грабували, гвалтували та вбивали мирне населення за нехристиянську віру. Під час походу бідноти в 1096 році під хвилю страшних погромів потрапляли навіть мадяри, а вже під час лицарського походу в Малій Азії від терору страждали вірмени. Мовчимо вже про те, що відбувалося тоді з мусульманами. Але яка була мотивація у хрестоносців? Адже насправді вона трохи складніша за суто релігійний фанатизм або жагу до наживи. Якщо казати про бідноту, тобто основну масу учасників першого походу, то для них це було справжнє зречення від свого минулого життя. Бідні продавали все, що в них було, покидали рідні хати та йшли в безвісність. Вони щиро вірили, що йдуть спокутувати гріхи. Для них це було буквально паломництво. Усю жорстокість, усі жахи хрестових походів чернь сприймала саме релігійно, бо навіть якщо вдавалося щось награбувати, то, на відміну від багатих феодалів, бідні просто не мали змоги награбоване принести додому, якщо взагалі поверталися живими. Зовсім інша ситуація була із дворянством. Верхівка аристократії теж була релігійною, але в її свідомості грабіжницькі та захватницькі інтереси зовсім не суперечили вірі, а співіснували поруч із нею. Свою здобич дворяни сприймали як земну нагороду за свої заслуги перед Господом. Неважко здогадатися, що саме найбільш впливові аристократи одержали більшу частину завойованих багатств. Таким способом релігійний фанатизм, який католицька церква успішно виплекувала в усьому населенні, служив насамперед корисливим інтересам феодалів. Уже тоді правлячі еліти вміли зрощувати ненависть і керувати нею, щоби таким способом було легше поповнювати свої гаманці. До речі, коли мова йшла про гаманці, то нерідко й одновірці потім гризлися між собою за награбоване добро. Минуло кілька століть, а методи, як бачимо, використовують ті ж самі. Та все ж таки тут треба зауважити, що це була ненависть саме релігійна, а не національна, адже нації у середньовіччі ще не було. До речі, на тему національного питання можете подивитися наше минуле відео. А втім, із появою шовінізму, тобто національної нетерпимості й ідеї національної переваги, релігійний фанатизм нікуди не зникає, а й далі йде поряд. Це й закономірно, бо як шовіністи, так і фанатики завжди грали та продовжують грати чітко окреслену роль в інтересах певних економічних груп. Але зараз трохи не про це. Проскочимо багато століть з іншими релігійними війнами та відразу перейдемо до формування націоналізму. А формуватися націоналізм почав, як не дивно, разом із формуванням нації. Наприклад, у Західній Європі націоналізм був, так само як і демократія, одним із лозунгів тих багатьох революцій, що добивали залишки феодальної системи і національного гніту. Можна навіть констатувати, що в ці далекі часи націоналізм грав певну прогресивну роль. Але ніщо не вічне. Відповідно, і прогресивність націоналізму не була чимось абсолютним і незмінним. Дуже швидко він став популярною ідеологією країн-колонізаторів.
У свою чергу, агресія країн-колонізаторів закономірно породжувала ідеї націоналізму і у самих підкорених народів. Різниця між цими двома лише у тім, що націоналізм імперський засновується на зневазі до інших народів, а націоналізм малих народів базується на ненависті до колонізаторів. Націоналізм виявився дуже зручним інструментом для виправдовування найгірших амбіцій держав-гегемонів, як і з боку Антанти, так і з боку центральних держав. Перед Першою світовою війною, як вона вибухнула, націоналізм пропагандувався усіма силами. Це було необхідно насамперед для того, щоб хижацькі цілі великих банків і монополій можна було ототожнити з цілями народу. Про те, як працює така пропаганда, дивіться одне з наших минулих відео. Та було цілком закономірним, що чим більш божевільними, чим більш нелюдськими ставали амбіції монополістичного капіталу, тим більш нелюдською ставала ідеологія. У такий спосіб націоналізм у ХХ столітті все частіше досягав своєї крайньої, своєї радикальної форми – шовінізму. А шовінізм – це така ідеологія, яка проповідує національну винятковість, прямо протиставляє інтереси однієї нації інтересам інших, виплекує національну ворожнечу та ненависть. ХХ століття повною мірою показало капіталістам, наскільки ефективною в придушенні робітничого руху може бути пропаганда ідеї зверхності націй. Шовінізм йшов пліч-опліч не тільки з імперіалістичним загарбанням та нещадною експлуатацією колоній. Шовінізм також мав стояти на заваді міжнародному братерству робітників. Необхідність у пограбуванні робітничого та селянського класів правлячі еліти відчували всюди, тому всіяко сприяли розповсюдженню нетерпимості до інших націй у багатьох країнах. Зважаючи на різне міжнародне положення країн, риторика їхня також була різною. Так, Кіплінг, вміло генделюючи ідеями расизму і соціал-дарвінізму, наполягав на необхідності збереження панування над поневоленими Британією народами та намагався довести вічний та природний його характер, легітимізувати назавжди політичну карту володінь Великої Британії. У Німеччині ж, яка була позбавлена колоній, шовінізм базувався на реваншизмі, претензії на англійські та французькі колонії та проповіді необхідності сумнозвісного життєвого простору. Його суть полягала у пом'якшенні внутрішніх соціально-економічних протиріч на кошт визиску інших народів, що проголошувалися нижчими та гіршими за німецький. Але якщо якась держава й має підстави на розширення своєї сфери впливу, то це Германський рейх. Його населення швидко зростає, його промисловість потребує нових ринків, його економіка потребує землі для виробництва тропічних і субтропічних видів продуктів, закупки якого привели нас у нестерпну залежність від інших. Відверто зізнався ватажок Пангерманського союзу Генріх Клас у своїй книзі «Якби я був імператором». На початку ХХ століття стає очевидним, що шовінізм будь-якої європейської країни виріс і зміцнився настільки, що не може не ставати на заваді шовіністичним інтересам якоїсь іншої країни. А отже, мирний розвиток капіталізму доживав свої останні дні. Як не дивно, але ідеологія шовінізму не обійшла й начебто лівих політичних діячів. Соціал-демократи брали все більше місць у європейських парламентах і навіть домоглися певного покращення умов праці та рівня життя. Але поступово в них формувалася ілюзія, що можна прийти до соціалістичного суспільства за допомогою реформ, що держава буде мирно й тихо еволюціонувати та інша подібна риторика. Тому, коли почався один із найбільших перерозподілів власності, який зараз ми називаємо Першою світовою війною, соціал-демократи стали на підтримку своїх імперіалістичних держав, аргументуючи це захистом власних соціальних завойовувань від зовнішніх ворогів. Така політика зветься соціал-шовінізм. Він використовує соціалістичні фрази, аби приховати цинічні загарбницькі наміри капіталу. Тож кров 16 мільйонів жертв Першої світової війни, зокрема й на руках соціал-шовіністів, що зрадили соціалістичну ідею. Але досвід Першої світової війни нічому не навчив людство. У 20-х роках з'являється політичний устрій, що, як його охарактеризував Степан Бандера, носить різні назви в різних країнах. В Італії – фашизм, у Німеччині – гітлеризм, а у нас – український націоналізм. Саме з цим політичним устроєм пов'язані найкривавіші етапи ганебної дороги шовінізму, його крайньої форми
Фашизму. Найбільш хрестоматійним проявом фашизму була його німецька версія – нацизм. Вперше на державному рівні було введено політику не просто дискримінації, а й тотального знищення цілих націй і етносів. Жертвами шовіністичної політики стали десятки мільйонів людей. Німецьким рейхом та його союзниками лише виключно за національною ознакою було винищено понад 12 мільйонів осіб. Про звірства гітлерівців усі ми, напевно, знаємо багато, але не так відомі нам темні плями нашої ж історії. Замовчувати ці епізоди в жодному разі не можна. Навпаки, їх необхідно вивчати та робити висновки. Тож поговоримо і про український шовінізм. Коли у 1941 році члени Організації українських націоналістів під час наступу тоді ще союзної гітлерівської армії проголосили відновлення української держави, на території Львову були масові єврейські погроми. Ці погроми коїли гітлерівці разом з оунівцями. Зараз офіційна пропаганда намагається усіма засобами показувати ОУН як лицарів на білих конях. А ці погроми або замовчують, або прямо брешуть. Насправді ж є хоча б телеграма від 25 червня Ярослава Стецько, соратника Бандери. У цій телеграмі Стецько сказав про створення так званої української міліції, що мала допомагати німцям у ліквідації євреїв. Відомо, що з 30 червня по 2 липня націоналістами в одному лише місті Львові було вбито 5 тисяч осіб. Також є й документи німецьких спецслужб, що прямо керували діяльністю українських націоналістів, які твердо доводять участь ОУН у каральних акціях. Але єврейські погроми – це ще далеко не все. У 1943-44 роках, коли ОУН лицемірно проголосили демократизацію і відхід від фашизму, відбулася сумнозвісна Волинська різня. Українські націоналісти вбивали польських або єврейських жінок та людей похилого віку. Чисельність жертв Волинської різні – до 90 тисяч осіб. У відповідь шовіністи з армії Краєвої проводили свої не менш жорстокі каральні акції проти українського населення. Після перемоги над нацизмом у багатьох людей з'явилася надія, що шовінізм зникне в небутті разом із розгромом країн фашистського блоку. На жаль, це не так, бо шовінізм з його крайніми формами будуть жити, аж доки існує капіталістична система, якій реакційні ідеології дуже й дуже вигідні. Не випадково ж Гітлера підтримував великий монополістичний капітал – Круп, І.Г. Фарбен, БМВ та навіть американський Форд. Як ми можемо бачити з сумних уроків історії, шовінізм природним чином витікає з агресивного націоналізму. У тій або іншій формі він притаманний будь-якому капіталістичному суспільству, а його прояви ми можемо знайти у будь-якій державі. Найчастіше прояви шовінізму полягають у побутових етнічних конфліктах. Держава може навіть засуджувати такі прояви та гасити хвилю ненависті. Однак бувають випадки, коли шовіністичного джина все ж таки з пляшки випускають і починають активно годувати. Чому так відбувається? А тому, що націоналізм та шовінізм завжди були, є і будуть інструментами ідеологічної мобілізації. Шовінізм завжди був потрібен для війни як продовження політики іншими засобами. Політика ж зі свого боку – це завжди продовження економіки. На різних територіях у різний час із розвитком капіталістичних відносин виникали різні нації. І завжди їм було треба одне – джерела ресурсів та ринки збуту. Амбіції залежали від сили та розміру загарбника. Хтось претендував на невеличку національну державу, а комусь і цілого світу було замало. Важливо розуміти, що мирних, білих та пухнастих капіталістичних держав у природі немає взагалі. Ринок має властивість заповнюватись. Коли корпорації повністю засвоюють свій внутрішній ринок, вони починають виповзати на зовнішній, бо інакше зростати просто неможливо. А там уже сидять інші, або місцеві національні, або великі транснаціональні корпорації. Капітали починають конкурувати, спочатку лише економічно. Якщо менший капітал тихо програє, тоді місцеві еліти стають компрадорськими, тобто посередниками між своїм національним ринком та транснаціональними володарськими корпораціями. Якщо ж конкуренція не закінчується економічно, то вона переходить спочатку у політичний,
а потім у воєнний формат. От якраз таки для того, щоб населення у разі чого взяло зброю до рук, у ньому починають культивувати націоналістичні та шовіністичні ідеї. Це ще не все. Окрім ідеологічної мобілізації, шовінізм є інструментом так званої класової солідаризації. Що це означає? Що економічні класи, інтереси яких прямо протилежні, мають об'єднатися ради нібито спільних інтересів і у єдиному пориві добиватися нібито спільних цілей. Тобто вівці й вовки мають сісти в один човен і прикидатися, нібито різниці між ними нема, бо вони з однієї землі. Очевидно, що спільних інтересів і спільних цілей тут нема, а насадження солідаризму є прямим інтересом вовків. Тож шовінізм у цьому випадку є способом насадити спільну ненависть. Спільна ненависть – це ілюзія спільних інтересів. Повернемося до актуальної ситуації. Сучасна Україна, на жаль, це навіть не режим національного капіталу. Він є цілком компрадорським щодо західних корпорацій. Саме їм в Україні належать найсмачніші шмати економіки. Дізнатися про фактичну колонізацію України та як ми дійшли до такого життя ви можете з наших відео за посиланням в описі. І от сьогодні західні та російські корпорації б'ються за український ринок. Саме за ринок, а не за український народ. До 24 лютого вони билися руками самих українців. Зараз Росія вже застосовує свої збройні сили повноцінно, а Захід відбивається поставками зброї. Проте жодна зі сторін не б'ється за якісь ідеали, ідеї, нації, народи. Це лише форма, але не зміст. За всіма їхніми діями стоять лише інтереси великого бізнесу і нічого іншого. З обох боків однаково й до смішного схожими методами, як це талановито показав Бедкомедіан, культивується ідеологія національної переваги та ненависті за національними ознаками. Обидві сторони намагаються розпалити в народах вогонь ненависті якмога сильніше. Та є одне важливе «але». Поки ми рвемо один одному горлянки, наші еліти тиснуть один одному руки та торгують, заробляючи гроші. Сьогодні це робиться найбільш цинічним чином. Ніхто навіть не ховається. Європа й далі закуповує в Росії газ, Газпром чесно переводить Україні кошти за транзит газу, Україна без проблем ці гроші одержує, на ці гроші обидві сторони купують озброєння, дають його простим хлопцям та відправляють їх вбивати та вмирати. І це лише найвідоміший приклад. Альфа-банк якимось магічним чином продовжує працювати в Україні, розетка без проблем працює в Росії та Білорусі, і так далі, і таке інше, і таке подібне. Тобто там, де вигідно конкурувати, капітали конкурують. А там, де вигідно співпрацювати, можна робити це, незважаючи на війну. А все це тому, що капітал вітчизни не має. Але йому дуже вигідна національна ненависть, що затуманює очі перед обличчям справжніх ворогів. Ще раз зазначимо, що таке становище не є характерним лише для Росії та України. Просто цей приклад нам усім буде найбільш близьким та зрозумілим. По всьому світу народи нашпиговують ненавистю до тих, з ким конкуренція набула найбільш гострої форми. Сам по собі шовінізм ще не спричиняє війни. Проте він її виправдовує, він є інструментом, засобом. Якщо сьогодні вам починають розповідати, що якась нація якась неповноцінна, що вони не такі розумні, добрі, гарні, вільні, завжди вас ненавиділи, то можете бути абсолютно впевненими. Завтра вас відправлять їх вбивати. Шовінізм народжується з конкуренції монополістів. Проте нам, простим робітникам усього світу, нема чого ділити. У нас немає заводів, немає земель, у нас нічого немає. Корпорації ведуть війни за власні інтереси, але за наш кошт. Ми для них лише м'ясо, лише субстрат, на якому вони зростають. Поки ми ненавидимо один одного, ми не бачимо справжніх ворогів своїх народів. Ми не можемо об'єднатися в єдиному пориві проти панів. А саме того, щоб ми, трударі з трударями, об'єдналися, олігархи бояться набагато більше, ніж будь-якого зовнішнього конкурента. І можете не сумніватися, що вони докладають усіх зусиль для протидії нашому об'єднанню. Ми зі свого боку маємо зрозуміти, що зараз наш головний ворог – це національна ненависть. Саме вона змушує нас боронити тих, кого насправді треба нещадно нищити. Саме вона змушує вбивати тих, із ким ми разом мусимо направити свої гвинтівки проти усіх експлуататорів. Капітал прекрасно усвідомлює власні інтереси.
Отже, перший крок до протидії капіталу – це зрозуміти інтереси нашого класу. Тобто почати революцію в головах. Тоді всі ми зможемо об'єднатися проти влади панів та оголосити війну війні. З вами був Робітничий фронт України. Підписуйтесь на наші медіа. Читайте матеріали на нашому сайті та приєднуйтеся до гуртків. Будуємо нову цивілізацію разом. Миру вам, товариші!